Отже, багато тривожних новин зараз надходить з Бахмутського напрямку. Що можна сказати зараз, яка ситуація? Можна сказати, що без змін, але за цією фразою без змін насправді треба усвідомлювати, скільки надлюдських зусиль українські воїни докладають для того, щоб було без змін. Йдуть інтенсивні бої, вони не припиняються, вони цілодобові, а ворог лізе як поранений звір і намагається отримати хоч якийсь успіх, йому це не вдається. Бої дуже інтенсивні, ворога величезні втрати. І можна сказати, що зараз дійсно битва під Бахмутом, вона доходить до свого апогею. Треба розуміти, що ті солдати, які зараз знаходяться в окопах, ті українські бійці, які, зокрема, наша 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії, і всі інші підрозділи, які зараз тут, вони витримують абсолютно шалений тиск, але продовжують стояти на позиціях, продовжують відбивати ворожі атаки і тим самим сточувати ті залишки військової сили, які ще є у ворога. Пане Андрію, казав речник східного угрупування військ Сергій Череватий, що у них не вийшло штурмувати в лоб, що зараз вони пробують оточити українських воїнів. Чи якось поведінка ворога змінилася останнім часом? Ну, вони, в принципі, раніше намагалися це робити, намагалися наступати на флангах. Наразі ситуація продовжує бути під українським контролем, тобто сам Бахмут під українським контролем. Всі основні траси, по яким іде постачання, вони також під повним українським контролем. Тобто ніяких змін в цьому плані там за останні декілька діб не відбулося. Ну, тактика, ну яка, вона, в принципі, незмінна. Вона така, як була і раніше. Тобто це масовий артилерійський вогонь, це авіаційні удари і штурмові дії піхоти. В різний спосіб. Вони використовують різні, в принципі, методи. Але це все зазвичай відбувається вночі. Тобто це теж такий важливий фактор. Зараз короткий світловий день, більшість доби – це ніч. І, звичайно, впливають і погодні умови. Ну, тобто це така дуже складна окопна війна, яка зараз тут відбувається. А так, пане Андрію, а куди вони так спішать? Чому вони зараз так активно цей напрямок штурмують? Я так розумію, там сотні у них загиблих втрачаються щодня. Це вони до якоїсь чергової дати щось знову хочуть нібито взяти? Чи до чогось стигнути, до морозів? Я не знаю, які у них можуть бути мотивація загалом там? Морози вже наступили, сьогодні вночі вже було мінус 9, тобто це вже, в принципі, не перший день мінусова температура. Тобто в цьому плані не думаю, що це якось сильно... Це змінює ситуацію, тому що до того було страшне болото по коліна. І техніка, навіть гусенична техніка, вона грузла просто в болоті. Зараз земля підморозилась, відповідно, ситуація змінилася. Але якщо говорити глобально, то... Їхні плани – це, перш за все, пропагандистський ефект, політичний ефект. Тобто вони програли дуже багато битв в Україні за останні місяці. І я, очевидно, так розумію, що вони вибрали саме Бахмут і стянули сюди фактично все, що в них лишилося боєздатне, для того, щоб показати, що ще хоч десь вони можуть наступати, можуть отримувати якісь локальні успіхи. Але наразі це Бахмут стоїть міцно і ніякі їхні плани не реалізовуються. Ну, тобто, оце все пекло зараз заради телевізійної якоїсь картинки для населення, і все, це у них такі зараз методи, вони готові класти цих своїх мобіків, кого там ще вони кладуть? Ну, а війна – це все навіщо? Напевно, для цього ж війна, не знаю. Божевілля, імперське божевілля того, що сьогодні називається «руський народ», приведе їх до повної катастрофи. Вже приводить. Ну, тому що для чого це питання хороше, але тоді стоїть питання, а для чого ця війна взагалі вся? Це божевілля, в яке вони самі себе загнали, і якщо ми подивимося історію, то нічого не міняється. 100 років назад те саме вони робили. 300 років назад те саме робили.
Вони хворі, їх треба лікувати примусово. Іншого варіанту немає. Все станеться в результаті їхньої військової катастрофи, яка закінчиться політичною катастрофою того недоутворення, яке називається Російська Федерація. Ну так, жодні пропагандисти їх від цього позору, від цього поразки цієї не врятують.